Волонтерство почалося з повномасштабного вторгнення, щоб не зійти з розуму, скажу чесно, зрозуміла, що мені треба щось робити. Волонтерка Любов Атласюк розповідає, коли розпочалася повномасштабна війна, хотіла бути чимось корисною. Починала з просто банального. Я закуповувала продукти, возила на якісь штаби, їздила по Тернополю, шукала штаб, вам треба продукти, треба. Я намагалася купляти таке щось краще з продуктів, типу то, що там не кожен може принести. Згодом, каже Любов, до неї почали телефонувати друзі та знайомі з-за кордону та пропонувати свою допомогу. Я просто від цього починала кайфувати і набиратися такого, надихатися і просто розчинятися в тому, що я буду допомагати ТРО, що я просто зроблю все для них. Потреби військових збільшувалися та росла і кількість тих, хто хотів допомогти, каже Любов. До цього кола доєднувалися родичі і друзі тих солдат, бо вони вже знали, що я з ними разом. І разом об'єднавшись, нам вдавалося просто неймовірне, розумієте, дрони, автомобілі, різні приціли, старлінки, екскаватор. Ну, щоб ви розуміли, навіть був екскаватор. Зараз Любов зосередилася на підтримці 105-ї окремої бригади тероборони ЗСУ. Вони мені кажуть, так, Люба, там треба то. І в мене просто є завдання, я його просто виконую. Волонтерка розповідає, щодня відчуває підтримку багатьох українців. Стикаєшся з щирістю людей, і це ну так насправді надихає і окриляє. Ти розумієш, що твоя країна заслуговує жити гарно, заслуговує жити вільно. Допомога волонтерів потрібна 24/7. Та попри в тому і труднощі, Любов каже, працюватиме до перемоги. Відчуваю, що суспільство таке розслабилося, що є момент забуття, змучилась. Я це прекрасно розумію. Чесно, я втомилась також. Але мені соромно казати, я втомилася, того, що моя втома порівняно з втомою хлопців, це просто смішно. Тому втомлюватись ми не маємо права. Лілія Лобур, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопіль.